кто нас смотрит, я не знаю, что мне скажут. Паридовая, да? Да, мне, что мне скажут режиссеры, я тебе и всем, вот, кто в студии, кто нас смотрит, вообще всей нашей аудитории, обещаю, что завтра я буду в роли фитнес-тренера. Тобто ти кидаєш виклик усім нашим глядачам, приходьте завтра, о котрій годині треба пройти, щоб зробити з тобою зарядку. Если вы хотите со мной провести зарядку, я с утра здесь буду, не обещаю, что буду именно вот в таком виде. Возможно, я буду, как всегда, официально бабочка. Но в, ну давай, в 11 утра возле, давай, где бы там побольше, там, где молодежь. Возле университета, давай. Давайте так, возле университета машинки, раз уж я там проучился и проработал очень длительное время, в 11 утра я всех вас жду там и будем проводить разминку, массовый флешмоб, будем разминаться перед рабочим днем или, возможно, во время его. А я, до речі, згодна, я обов'язково приеду и вам рекомендую зробити так само. Я просто подивилася б на Діму в лосинах, він обіцяв, що буде саме так вдягнений, і тільки заради цього я покину абсолютно все. Нагадаю, на цьому тижні будемо робити зарядку, будемо проводити себе, своє тіло і дух в здоровий стан. І саме на цьому тижні у нас відбудеться спецпроект «Фітнес-ранок». Будемо скидати зайві кілограми, займатися спортом, різними видами спорту. Наші власні кореспонденти будуть розказувати, скільки треба пити води. Уже з завтрашнього дня розпочнемо цей цикл сюжетів. І також розповідати, якими саме вправами краще займатися під наглядом тренера, а що можна робити самостійно. Тобто будь-які варіанти вам сьогодні до ваших послуг.